Привіт! Невеличкий анонс. Відтепер наші розслідування будуть щопонеділка з'являтись на цьому ютуб-каналі о 19:00, а вже о 20:00 ми щопонеділка розпочинаємо стрім з більш детальним обговоренням теми. Тому, якщо ви бачите це відео, дивіться розслідування, підписуйтесь на канал, а потім повертайтесь о 20:00 поговорити. Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні ми підтримуємо найпопулярніший, мабуть, тренд минулого тижня, тобто Мирослава Продана. Людину, яка пронеслась вже накатаним шляхом від крісла в податковій до лави підсудних. Податковою Продан прокерував лише рік. І цього вистачило, щоб, зрештою, антикорупційна прокуратура звинуватила його у, в принципі, стандартному комплекті податківця. Елітна нерухомість, елітний транспорт, корупційні зв'язки. А Анатолій Остапенко дослідив цю історію в деталях. І зараз ви побачите, на що вистачає 5000 днів у керівництві податкової. Україною шириться загадкова епідемія, про яку мовчить навіть Фейсбук Уляни Супрун. Цей вірус косить один за одним голів Державної фіскальної служби. Спочатку вони були як усі, прокидались зранку, пили каву, аж раптом бац, і Гройсман забирав їх керувати податковою. Трошки покерували, і ось уже перша стадія хвороби. З'являлося непереборне бажання стрибнути під картатий плед, чи навіть поїхати з країни. Як ви вже зрозуміли, це незвичайний ОРВІ для ДФСників. Це неприємний вірус підозри. Але, на щастя, хвороба не тривала. Ось колишній, вже поновлений очільник ДФС Роман Насіров в картатому пледі і заражений новою хворобою. Але суд, наче хороший сімейний лікар, поставив його на ноги, і він поновився на посаді. А це його наступник Мирослав Продан. Покинув Україну якраз перед врученням підозри. Поїхав нібито на лікування у Німеччину. На Євроблясі. Саме на нього сьогодні ми зробимо розпаковку. Кажуть, зараз модний такий формат. Розпаковку його кримінальної справи. Відкриваєш коробку, а тут всі улюблені іграшки. Вілли за кордоном, 1000 квадратних метрів в Україні. І дорогі тачки. Одна справа про них читати у стрічці новин, а інша – побачити своїми очима королівство, яке створив Продан. Завдяки відкритим джерелам ми знайшли цю ДФСну Нарнію та проведемо вам по ній невеличку екскурсію. Насправді велику, бо королівство реально вражає. Прогуляємось по турецькій віллі Продана і по його українських новобудовах. А перед цим згадаємо, хто взагалі такий Продан. Мирослав Продан з 2005 року працює в органах ДФС у Вінниці. Потім переїхав до столиці та працював заступником Романа Насірова. Після усунення Насірова Продан пішов на підвищення, став виконувачем обов'язків глави відомства. Але в серпні 2018-го отримав неприємну звістку від генпрокурора. Зараз я працюю по справі, в якій в мене є претензії до нього персонально. В той момент, коли я здобуду достатню кількість доказів, я зроблю процесуальне рішення. Вже через 2 тижні після цієї заяви Луценка Продан подав у відставку. Потім кілька разів не з'являвся на допит. І зрештою перед черговою спробою допиту просто покинув Україну. Відверто кажучи, мало хто вже сподівався на його повернення. Але через 2 тижні Продан таки приїхав в Україну. І навіть на допит сходив. Шановні, давайте в нас зараз процесуальні дії. А потім і в суд. Борислав Васильович, розкажіть, на чому ви сьогодні приїхали? Дайте отдохнуть. А ті автомобілі, як вони опинилися у вашому користуванні? Хлопці, а ви хто такі? Ключем до розуміння цього повернення, певно, є рішення суду. Суддя не кинула Продана за грати, не просила застави, а просто відпустила на поруки депутатів. Королівство, яке слідство вважає проданівським, записано на його довірених осіб. Ось ця столична квартира площею 110 квадратних метрів у житловому комплексі «Лідер» на сестру Продана. Квартиру записали на жінку наступного тижня після призначення Продана з Вінницької ДФС у керівництво центральної. Сюди одразу ж переїжджає? Ні, не сестра, а сам Мирослав Продан.
Він вказав це у своїй декларації. А сестра, що начебто сама придбала столичне житло, залишається ось тут, у Могилеві-Подільському, невеличкому містечку на кордоні з Молдовою. 130 кілометрів від Вінниці. Батьківщина Мирослава Продана. Живе власниця столичної квартири бізнес-класу у цьому скромному будиночку на околиці маленького містечка. І Вона постійно тут на базарі торгує. у пошуках власниці елітного київського житла відправляємось на центральний ринок Могилева-Подільського. Досвідчені люди знають, якщо вирішив щось знайти на базарі, треба мати трошки терпіння. Підскажете, вам тут, знаєте, тут прямо. Це вас турбують журналісти програми «Наші гроші». А що ви з програми... вирішили, Валентин? А нам сказали. Мало ли, що це базар, ти що А ви говориш? знаєте Валентина Когут? Це ви. Ну, допустим. Допустим, у нас питання, як ви придбали квартиру у Києві? За які кошти? Ви ж сестра Мирослава Продана. Мальчики, я не коментую. Чому? Ну ви ж придбали квартиру в Києві 100 квадратів. Є все розуміння, я не коментую. Ну а звідки у вас кошти на цю квартиру? Ну, пані Валентин. Без коментарів. Ну чому? Ну, тому що Через тиждень після того, як ваш брат переїхав до Києва. нормально. Я не буду з вами спілкуватися. Чому? Я не хочу. Я маю право не хотіти. Щось мені підказує, що сестра Продана купувала квартиру у Києві не за свої кошти. Я б, наприклад, пишався тим, що зміг придбати квартиру у Києві. Ціна квартири в столичному ЖК, де оселився Продан, такої ж площі, як у нього, стартує від 180 тисяч доларів. Насправді, можемо порадіти за пана Продана. Схоже, він переїжджав до Києва не з порожніми руками. Що Вінницький ДФС заробив на столичну квартиру в недешевому комплексі. А от менше, ніж за рік роботи в столиці, з'являються солідніші придбання. Тут ми мусимо познайомити вас ще з одним чоловіком – Максимом Павицьким. За версією слідства, це ще одна довірена особа Мирослава Продана. Шановні, давайте в нас зараз процесуальні дії. Ми поспішаємо. Після того, як ми завершимо, ми вам надамо всі коментарі. Продан справді закінчив і навіть вийшов, але через інший вхід. Та це було питання риторичне. Павицький з Проданом разом вчились в Рівненському університеті. Ось вони через десяток років на родинному святі. Відпочивають разом. І на ще одному. Павицький – кум Мирослава Продана. І за версією слідства – головна кишеня ДФСника. Після втечі Продана за кордон у ЗМІ потрапив фрагмент його листування з кумом. Достовірність підтвердив керівник антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. До цієї переписки долучені ще документи, які підтверджують законність і належність і допустимість. А станом на зараз мені прокурор доповів, що належність і допустимість отриманих доказів в нього сумнівів не викликає. Саме це листування з кумом проливає нам світло на життя Мирослава Продана, гідне катарських принців. І я не перебільшую. Бодрум – стародавнє місто і один з популярних курортів Туреччини. Соснові ліси, гори, скелі, а головне – золотисті пляжі і тепле море. Усе це про Бодрум. За версією слідства, Продан через свого кума Павицького придбав тут 2 вілли. Справді, навіщо кожен рік обирати собі готель в Туреччині, якщо можна купити собі віллу, а краще 2? Завдяки переписці кумів ми змогли знайти конкретні будинки, які за версією слідства придбав екс-ДФСник. Самый дорогой комплекс в Турции – «Мандарин». Там у принцев Катара дома. У принців Катара та короля фіскалів. Перепрошую, екс-короля фіскалів. За матеріалами справи Павицький спеціально відправився до Туреччини обирати вілли для свого друга з ДФС. В матеріалах кримінальної справи фігурує компанія Mavi Bodrum. Це турецький забудовник, який продає елітні вілли в Бодрумі та передмісті. Знайти конкретні вілли нам допоможуть фотографії, які Павицький надсилав Продану з Туреччини. У листування потрапили фрагменти 3 фотографій. На одній з них ванна кімната, на іншому фрагменті можна впізнати газон та доріжку. В портфоліо компанії Mavi Bodrum є всього 4 комплекси з віллами, і тільки в одному знаходимо такі ж елементи інтер'єру.
Ось аналогічне дзеркало, шафа та умивальник. Та такі ж доріжки під будинком. Це комплекс Ла Віллас Яликавлак. Він складається з 4 будинків. 2 з них якраз і придбав Максим Павицький для свого кума-податківця. На першому поверсі приватний басейн, сад з видом на Егейське море та гори і гараж для 3 автомобілів. На другому – лаунж-зона з каміном і турецька баня. У кожній віллі по 5 спальних кімнат. Судячи з листування, з самого початку Продан планував придбати одну віллу для себе, а іншу здавати туристам в оренду. Сегодня смотрели в одном комплексе очень хороший вариант. Под сдачу и для себя. 2 виллы в закрытом комплексе. Одна с ремонтом, одна без. С гаражом и с отдельными входами. Можно зажать и жить. Це доволі прибутковий бізнес. На сайті booking.com здають в оренду віллу, яка знаходиться по сусідству. Доба відпочинку коштує більше $1000 – 31 тисячу гривень. Турция удобна тем, что кроме отсутствия вопросов о происхождении денег, они могут официально оформить 2 договора купли-продажи, чтобы сэкономить на официальных налогах. Этим они очень похожи на нас. Пропонують головному податківцю зекономити на податках його друзі. У придбанні цих 2 турецьких віл брала участь ще одна людина – одеський бізнесмен Віталій Астахов. У листуванні Продан та Павицький називали його «Віталік Умний». Ок, по тур все ок. Подтвердили 2 со скидкой, 2,4 миллиона евро, 120 тысяч скинули. Просят в понедельник 1 миллион лир. Это чуть меньше 250 тысяч долларов. Остальное по мере ипотеки и ремонта. До понедельника сделают договор и распишут план платежей. Мне нужно умному передать как можно раньше, и если можно, сегодня. Віталій Астахов, за даними слідства, ще один друг Мирослава Продана. Він консультував ДФСника і його кума, як правильно переводити кошти на придбання майна в Туреччині. Если брать 2, одну для себя, одну под сдачу, скинут до 1 200 000. Платить можно частями. Очень хорошее местоположение и цена, качество тоже. Виталик считает, для себя это очень хороший вариант. Можно и 2 сдавать. Після публікації листування з Проданом Віталій Астахов у стилі відомого розвідника Семочка прочитав на камеру, що? Відеозвернення. Я тот самый Виталий Астахов, участием которого в переписке с Проданом пугают общественность журналисты, поставит крест на всех возможных домыслах о правдивости того говна, которое псевдожурналисты с невидимым энтузиазмом бросают на вентилятор. Але за 2 тижні після зухвалого відеозвернення Астахова в інтернеті з'являється відео допиту. На допиті він вже не такий категоричний. В процессе просмотра недвижимости Максим фотографировал разные дома, квартиры, снимал видео по поводу того, как это выглядит, и, возможно, пересылал это кому-то, чтобы посоветоваться о своем выборе. Потом было сказано о том, что прилетит Мирослав Продан. Кем сказано? Максимом. За матеріалами справи Мирослав Продан заплатив за 2 турецькі вілли майже $2,5 мільйони. Якщо ви думаєте, що найцікавіше з матеріалів справи вже позаду, не перемикайтесь. Селище Стоянка під Києвом. Це майже те саме, що Бодрум, але без моря і з генпрокурором по сусідству. Тут за 6-метровим парканом, що оточує віп-частину Стоянки, мешкає нинішній генпрокурор Юрій Луценко. А раніше ще й любитель дивних інтер'єрів Віктор Пшонка. По периметру елітного гетто – блокпости з охороною. У 2017 році, через рік після переїзду Продана до столиці, його кум Максим Павицький стає власником будинку в Стоянці. Завдяки інтернет-архіву ми знайшли оголошення з продажу саме цього будинку. Шановні покупці, поблизу Києва в селі Стоянка пропонується абсолютно новий цегляний будинок загальною площею 450 метрів. Площа ділянки займає 10 соток. В помешканні проводяться завершальні ремонтні роботи. Ціна за подібний будинок у Стоянці стартує від $500 тисяч. Це 12,5 мільйонів гривень. А з чого ти вирішив, що Продан має якийсь стосунок до цього будинку? Може, то справді Павицький планував переїхати ближче до впливового кума? Але ні. В листуваннях Продана та його дружини ремонтні роботи курувала саме дружина Продана. Навіть техніку для дому купувала вона.
Чому ж таки продан Мирослав Васильович і його дружина займаються повністю оздобленням, питанням оздоблення цього будинку і проведення в ньому ремонтних робіт, починаючи від питань, де вирити вигрібну яму і де вирити яму під басейн, закінчуючи питаннями оздоблення інтер'єру. Допитали і дизайнерку, яка займалась інтер'єром будинку. Вона теж напряму спілкувалась з Людмилою Продан, дружиною ДФСника. Та й доходи формального власника будинку Павицького просто не дозволили б йому самостійно його придбати. Його офіційний дохід за останні 20 років склав всього 480 тисяч гривень, а його дружини 170 тисяч. Ну і ще трішечки про нерухомість. За версією слідства, Павицький придбав для Продана ще 2 квартири у київському ЖК «Французький квартал» за якихось 7 мільйонів гривень. До такого набору нерухомості, звичайно, потрібні елітні авто. 30 листопада, за півгодини до допиту у НАБУ, ми фіксуємо Продана за кілометр від будівлі антикорупційного агентства. Він сідає в автомобіль Lexus, який належить його адвокатці. Їх супроводжує автомобіль Toyota. Не дивлячись на те, що Продан не працює в ДФС вже 2 місяці, він все одно продовжує користуватись автомобілем профспілкової організації працівників Державної фіскальної служби у Донецькій області, яка і чекає його біля НАБУ. Ви ж не думаєте, що це і весь автопарк, яким користується Мирослав Продан. Він тільки до НАБУ на ній приїхав. Насправді ж його колекція авто виглядає солідніше. Він же король ДФСників. Тому і карета має відповідати посаді. Точніше, карети. Їх декілька. Mercedes GLE 350 2017 року випуску – $80 тисяч. Toyota Land Cruiser 2017 року – $88 тисяч. Та Toyota Land Cruiser 2008 року – $30 тисяч. Всі ці автомобілі зареєстровані на фірму Антей, а користується ними Продан. Він навіть вказав їх у декларації. За ринковими цінами оренда цих авто коштує десь $30 тисяч на рік. Це в 3 рази більше його річної заробітної плати. Але Продан робить вигляд, що знайшов таке оголошення, де автомобілі бізнес-класу дають поганяти безкоштовно. Тому що в декларації витрат на елітні машини фірми Антей він не вказав. Скоріш за все, оголошення побачив лише Мирослав Продан. Жодної згадки в інтернеті про цю компанію ви не знайдете. Коли фірма Антей купляла ці машини, нею володів дехто Юрій Ларін. Ось його сторінка в соціальній мережі Facebook. А в друзях у Ларіна керуючий майном Продана Максим Павицький. Той, що турецькі вілли вибирав. А ми до Юрія Ларіна. Не хочуть? Не хочуть спілкуватися. Сказали, що немає ніякого бажання з ними спілкуватися. Двічі я намагався орендувати в Антеї якийсь мерс, як це зробив Продан, але представники компанії чомусь постійно відсутні на робочому місці. Можливо, тому, що у головного та єдиного клієнта фірми зараз проблеми. Ми до компанії Антей. Не підкажи. Антей, так. Его нет, директор уехал сейчас. А він буває так на місці? Да, конечно. Доброго дня. А ми до компанії Антей. Да, привет. Приходите, пожалуйста. А что это вы фотографируете? А ми журналісти 24 каналу, програма «Наші гроші» з Денисом Бігусом. Ви владелец компанії Антей? Я не владелец компании «Антей». А куда? Ну тут находится. А что вы так зашли, так спокойненько? Как бы я Ну вас так вы нас пригласили. В чем проблема? Компания Антей вам знакома? Сотрудников «Антея» нету. А кто сотрудник? Можете сказать? Нету кто владелец? сотрудников. А кто владелец компании? Можете сказать? ЕДР есть. Вот зайдите в единый державный реестр. Так, ми заходили, просто там директор есть, учредитель есть. Ви вже зрозуміли, що у Продана та його найближчих друзів грошей дуже багато. І звісно, Продан, як досвідчений ДФСник, розуміє, що треба трошки вкластись, щоб потім заробити ще більше. У фрагменті листування Павицького та Продана можна побачити ще й вирішення бізнесових питань з використанням контактів на держслужбі. Мені нужен чоловік в архітектурі. Потрібно отримати в архітектурі містобудівні умови та обмеження на реконструкцію частини нежитлового вбудовано-прибудованого приміщення громадського призначення 84, що розташований в будинку номер 29 по вулиці В'ячеслава Чорновола в місті Вінниця, розташуванням опалювального пункту. В архітектурі де? Він! Місто Вінниця, вулиця Чорновола, 29.
Тут завершується будівництво житлового комплексу «Набережний квартал 2». Судячи з офіційного сайту комплексу, всі квартири у ЖК вже продані. Саме про цей комплекс писав своєму куму Максим Павицький. Вінницькі журналісти від початку цього будівництва пишуть про порушення. Можно элементарно начать с генерального плана, ясно, тут не предусмотрено, бо тут промышленная зона была. А самое элементарное, это когда ДБИ, когда есть нужные документы, которые разрешающие, стройку, когда дают вот эти, по-украинскому містобудівні умови та обмеження и тому подобное. То, как я знаю, они их только получили, это я писал месяц, скажу, или год назад вроде. Это уже стройка шла 1,5 года, и уже почти эти дома были построены, каркасы стояли. Фірма, записана на Максима Павицького, вклалась у будівництво цього ЖК і отримала майже 3000 квадратних метрів нежитлових приміщень, які після завершення будівництва можна вигідно здавати. Ось навіть фото з Фейсбуку Павицького, на якому він інспектує процес будівництва у брендованій касці Набережного кварталу. На відміну від Продана, який тікає від питань журналістів по храмах, Павицький, за даними слідства, вчинив ще радикальніше. Поїхав за кордон. Але крім Павицького, у фірми, що володіє офісами у Вінницькому ЖК, є ще один власник – Сергій Остапенко. Він контролює і компанію, якій належить земля під цим комплексом. Щодо свого бізнес-проекту та участі в ньому кума Продана, Остапенко був не дуже багатослівний. А коли почув прізвище, одразу забув, що йшов додому. А вы знакомы с Максимом Павицким, с таким человеком? Сергей, добрый день. Меня зовут Анатолий Остапенко, журналист программы «Наши гроши». Вы можете сказать, вы знакомы с Максимом Павицким? Сергей. Сергей. Ну вы знакомы или нет? Знаете фирму «Набережный квартал»? Вы же владелец фирмы. Сергей. Сергей. Один вопрос всего. Сергей. Сергій, ви знаєте, хто такий Максим Павицький? Сергій. Сергій. За версією правоохоронців, гроші на інвестування у приміщення в Набережному кварталі 2 належать не Максиму Павицькому, а саме Мирославу Продану. Всього слідчі нарахували у Продана нерухомості, автомобілів та інших витрат на 86 мільйонів гривень. 86 мільйонів гривень! Ви тільки вдумайтесь цю цифру. Це приблизно тонна готівки з 100-гривневими купюрами. Більшість цього майна було придбано, коли Продан переїхав працювати у центральний апарат ДФС. Але щось мені здається, що все майно Мирослава Васильовича залишиться недоторканим. На це нам натякає справа попередника і вже наступника Продана – Романа Насірова. Тому що Україна – це королівство чудес. Тебе можуть спіймати на гарячому, коли ти прямо у себе в кабінеті отримуєш хабар. Але коли годинник проб'є судове засідання, хабар перетвориться на гарбуз. І цей гарбуз навіть не твій, а кума, принаймні юридично. Уже перед самісіньким виходом матеріалу Продан надіслав відповіді на наші запитання. Листування назвав спецфейком спецслужб, створеним для його дискредитації. Одночасно підтвердив, що його дружина справді долучилась до дизайну будинку під Києвом, але підбирала техніку і меблі не для себе, ні, а виключно як консультант. За версією Продана, Астахов давав свідчення щодо турецьких віл під тиском слідчих, а квартиру в Києві майже за 200 тисяч доларів його сестра купила, адже родина не лише торгує речами на базарі, а й володіє заводом з виробництва плитки. Одночасно, так, і квартиру цю вона купила для сина студента, але він все одно живе в гуртожитку, а в квартирі живе Продан. Тому що, не знаю, може Продану в гуртожитку не солідно. Повну відповідь Продана читайте на сайті bigus.info. Знаєте, наостанок думав побажати Мирославу Продану іти шляхом його попередника Романа Насірова, але за день до запису виявилось, що суд поновив Романа Насірова на посаді голови Державної фіскальної служби. Тому ні, сподіваюсь, із Проданом все піде якось іншим шляхом. У будь-якому разі, на сьогодні все. Нагадую, що усі наші розслідування ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі.
поспілкуватися з нами у соцмережах, текстові версії розслідувань почитати на сайті і там же і підтримати нашу команду. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі.